Боже, я прошу тебе, ти сказав в своєму слові, що де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них. Я прошу тебе, будь серед нас. Серед нас. Не через те, що ти сказав, що ти пообіщав і ти повинен бути, а через те, що ти любиш нас, і ми любимо тебе. Господи, перебувай тут, на нашому зібранні. Во ім'я Ісуса Христа. Слава тобі. Слава тобі. Алілуя. Слава тобі. Алілуя. О, великий Бог, великий Бог, великий Бог, мудрий Бог. Амінь. Всесильний Бог. Всесильний. Алілуя. Ми стоїмо перед тобою, твої діти. Ми відкрили свої серця, Господи. Наповнюй наше серце. Наповнюй тобою. Во ім'я Ісуса Христа, зміняй нас, щоб ми все більше були похожі на Ісуса. Брат, я прошу тебе, заспівай пісню, яка мені, я дуже люблю її.